Мої вітання любителям активного відпочинку, зокрема рибалкам. Сьогодні ми знаходимося на березі дуже гарної водойми. Це село Доброгостів, спортивна водойма, Коропова. Але попри те все в ній є різновид риби досить широкий. Нас цікавить плотва. Розкладено сьогодні 2 кита. Кіт – це завершення штекерного водилища, зйомна частина. Китів може бути багато оснащених різними оснастками. Його довжина теж варіюється в залежності від глибини на водоймі. Зараз кіт розкладений, так званий третій кіт, по новітній нумерації, як він йде, його довжина 4,20. Глибина в місці ловлі 2,70. Китів у нас розкладено 2. Під мотиля і під піночку. Робоче місце готове. Тепер нам залишилося зайнятися прикормкою. Дуже важливий необхідний елемент у поплавочній рибалці і, зокрема, восени, коли вода холодна і рибка капризна. Ловити ми намірені плотву, і тут є великі кількості достатньо хорошого розміру. І на плотву прикормка має мати відповідні механічні якості, тобто вона повинна пилити в тоні. І цьому дуже важливо, попри все, забезпечити їй цю механіку. Механіку прикормки будемо забезпечити її дозволоженням. От ми в пульверизатор набрали води. І також обов'язково ми додаємо до прикормки ґрунт. Для чого? Збільшуємо об'єм в першу чергу, концентрацію прикормки, тому що осінню риба може жирувати і їсти, багато споживати корму. І якщо ми дамо їй чисту прикормку, вона дуже швидко насититься і залишить точку ловлі. Отож, землю ми заздалегідь приготували. В даному випадку це земля з кротовиння, з додаванням суміші. Ось вона пересіяна вже. Можна купляти готову, а можна просто набирати собі. Головне, щоб земля не мала ніякого зайвого запаху. І потім її пересіювати через сито. І вона буде в такому вигляді у вас. Саму землю вибираєте в залежності від типу ловлі. Тобто, якщо це річка, вам потрібен важкий ґрунт, більше схильний до глини, щоб краще утримувати, йти на дно, утримати прикормку. Якщо це озеро, значить більш пухкий, щоб розпилював її. Типова плотвина прикормка. Замішана вдома, добре наситилася водою. Дивіться, зверніть увагу, вона розпушується, чудово розпушується. В той же момент, коли ми її стискаємо, з першого стискання робиться дуже щільний шар, комок, дуже щільний, бачите? І коли ми тільки легесенько натискаємо, він що руйнується. Значить, ця прикормка буде працювати на дні дуже гарно, пилить. З вологою все добре є. Інколи риба хоче, щоб було концентрат тільки чисто прикормка. Інколи риба хоче тільки, щоб була земля із животинкою, тобто, зокрема, з мотилем. Інколи вона хоче суміш. Тому ви собі тримаєте окремо в 2 різних ємностях землю і прикормку, а втретє ви собі змішуєте по мірі того, як вам необхідно, певну кількість прикормки. Наразі беремо 2 жмені прикормки. Ось одну. Беремо ще одну. Для стартового закорму у нас це буде більше, ніж достатньо, і це зрозуміло. По об'єму десь приблизно літра. Ну і, напевно, беремо такий ж об'єм і землі. Але, опять ж таки, ми беремо землю почергово. Трошки зараз розмішаємо її. Подивимося. Земля, звичайно, що забирає частину запаху прикормки. Це однозначно. Запах ще достатньо концентрований. І можемо додати ще одну жменьку. Тобто у нас вийде приблизно 50 на 50. Ретельно розмішуємо. То само собою. І пробуємо прикормку на стикання. Що ми бачимо? Вона в нас не стискається. Ґрунт був занадто сухий. Це нормально, нічого в цьому дивного немає. Але краще, ніж дозволожувати ґрунт, який зразу піде комками і зліпиться, ми вже будемо дозволожувати суміш. Для цього ми набрали води в пульверизатор, перевіряємо і по чуть-чуть зволожуємо. Є, головне не І знову ж таки дуже сильно розмішуємо. І вже на відчуття. Мало. Краще недо, ніж пере. Висушити прикормку нереально. А з другої сторони, нам треба зліпити кульку, яка має дойти до дна і розкладатися тільки на дні. Бо інакше вона не буде робити те, що потрібно. Здається, ми вже її достатньо дозволожили. Як кажуть у першому читанні. Так, бачите, вона ліпиться, тобто кульку ми зможемо зліпити кульку за 2-3 заходи. Ось вона тримається і в той же момент вона розсипається дуже гарно.
За базу буде зараз взята чиста прикормка і земля, але ми будемо експериментувати з додаванням спреїв і різних ароматдобавок. Це вже в залежності від того, кажуть, які будуть уподобання риби. Ми цього не знаємо, це в процесі ловлі не буде відомо. Наразі базова концентрація хороша, ліпиться чудово і на цьому зупиняємося. І в випадку чого прикормка і земля у нас є окремо, тобто в залежності від умов ми їх можемо собі змішати. Ну що ж, переміщаємося ближче до місця ловлі. Зараз ми сюди, звичайно, що додамо трошечки живого компоненту, небагато. Буквально там дробинку мотиля і трошечки пінки, на яку будемо лапати, щоб якусь атракцію рибі зробити і скорше її притягнути в точечку ловлі. Прикормка готова, живий компонент є. Зараз я сформую кульки для того, щоб готувати. Годувати будемо сьогодні чашкою. Тобто в штекерній рибалці є один окремий кіт, в якому є ось такий елемент, називається чашка. Кульки будемо ліпити, такі ж не поміщалися сюди. Заводити ми будемо їх акуратно і потім можна буде це побачити і в воду, щоб без зайвих звуків максимально зберегти прикормку і її роботу на дні. Кульки ліпимо їх відповідного розміру, надто великі нам не потрібні, бо не помістяться в чашку, та й не будемо перевантажувати її. А приблизно так, що поміщається в долоню, десь порядка 5-6 штук, думаю, 6 кульок буде достатньо для стартового закорму, там буде видно. Все-таки штиль, вітру нема, тут можна рибу як і налякати великою кількістю прикормки. А можна привабити. Будемо діяти обережно, нам важливо, щоб наклювала. Наші наживочки. Так, зараз наш ще буде контрольний промір глибини. Менш-більш місце ловлі я знаю, але перевірити завжди вартує. Для цього ми беремо нашу снасточку і беремо глибиномір. В даному випадку це десь 20-грамовий. Для озера більше, ніж достатньо. Контрольний промір глибини. Попередньо виставленими, менш-більш місце ловлі знаю, але перевірити завжди необхідно. Глибиномір звичайний, зачіпляємо, тут секретів, тонкощів немає ніяких, просто завели в неопрен гачок, струмили вістря і заводимо кіт в точку ловлі. Вирівняли і повільно опускаємо, поки ми не почуємо удару в дно. Є, але трошки тут глибина буде над дном. Можливо, я зараз на сантиметр збільшу спуск. Буквально на сантиметр-два. Чуть-чуть треба буде підняти. Рельєф одинаковий. Ось воно чути тик, є дно тверде. Достатньо, глибина є. Тепер в процесі ловлі, коли наш корм вже готовий, і ми хочемо підсилити дію прикормки, відповідно провадити рибу. У нас є от такий ліквід турбобат. Ну, практично це те саме, кажуть, консистенція, це є солодка кукурудза, кажуть, із медом. І ми, коли собі формуємо кульки прикормочні, наприклад, як от я зараз заберу прикормки, от, ми їх зараз формуємо кульку, наносимо ось цю густу пахучу рідину з комплексом амінокислот. Дію має ту ж саму. Можна легенько втерти її в кульку і тим самим підсилюємо дію. Ну, це ми зараз заведемо. У нас ще є, крім того, спрей. Флюраміно спрей. Ми вже використовуємо його безпосередньо, коли ми на наживочку можна чуть-чуть його пшикнути, чи просто десь налити в кришечку і макати наживку перед тим, як ми закидаємо. Це вже йде у нас із запахом полуниці. І він, крім того, має ефект, дає чітко виражену плямку у воді. Тобто риба привалює, відповідно, і ще й кадзоровим таким ефектом від цього. Дуже допомагає і дуже рекомендую. Закорм. Найвідповідальніша частина.
Закормочний кіт, кульку поклали і акуратно її висуваємо вперед без різких рухів, тому що карбон міцний, але він може зламатися. Ну, в даному випадку, оскільки лайтова платформа, я мушу пристати, бо мені не вистачає висоти, так як був би вище. І починаємо спокійно його заводити в точку. Обов'язково фіксуючи в нас довжину водилища, так як ми будемо ловити. Ось рука зафіксована в мене на коліні. В цьому місці я буду ловити. Бачите, чашечка над водою і легенький поворот, ми її опускаємо. Оп, пішла. І продовжуємо в тому ж дусі. Зверніть увагу на точку загодівлі. Бачите, на поверхні з'являються бульки. Це працює прикормка, значить замішана правильно. Вивільняються частинки і воно починає вспливати на дном. Тобто це саме те, що нам потрібно для ловлі плотви. Прикормка працює, бо якщо б вона була перезволожена або не та фракційність, цього ефекту б не було і надаремно. Ну це опять ж таки це для плотви. Якщо б ми ловили таку рибу, як лящ, то нам би цього не потрібно було. Трішечки не вистачає висоти. Можна було б це робити швидше і не встаючи. Ну, лайтова платформа. Значить, кіт зараз оснащений мотилем у нас у воді. Вирішили спробувати з нього і дивимося, яка буде ситуація. Але, напевно, я зараз, знаючи цю водойму, преференції у плотви більше схиляються до піночки. Ми зараз поміняю кіт, там інакший гачок, призначений чітко для ловлі на пінку. Тобто більший, трошечки більший розмір, ну, буквально у дробинку. Обов'язково наголошують темний гачок. Ніякі нікельовані восени використовувати не бажано, відлякують рибу. І ми це зараз робимо. Тобто, міняємо кіт, попробуємо для цього. Кити в нас оснащені 1-грамовими поплавцями, видовжена варительна форма, ідеально сигналізує покльовки. Основа 0,12, повідець 0,08, осінь на дворі. Розгрузка класична, поплавочна, тобто основна маса грузил, так званий балк, проміжне грузило, яке знижує ризик запутування снасті і невеличкий підпасок, в кого який в мене по нумерації, напевно, це буде 8 або 9 номер, вже чітко не пам'ятаю. Так, тут гачочок уже, фактично це теж 18 номер, тільки форма інакша, класична, плотвина, темний гачок. Беремо піночку, червону, улюблену плотвину. Привабливість, так, знову ж таки кіт. Нехай трошечки водички, в процесі ловлі він її сам набере, але на початку треба змастити гуму. Ми завели, певний час покльовки немає, ну 30 секунд це, о, а є вона, є. Поспішив і сказати, що її немає. Бачите, як чудово виходить гума, амортизуючи рибу. Вершинки то у нас немає, штеки жорсткі. І поступово починаємо штекер відкотувати назад. Гума працює, від'єднуємо. І дивимося, хто у нас перший на гачку. Ух ти! О, ну досить пристойна. Вау! Але по добрій традиції рибака, напевно, забубони, садок до першої риби не був розкладений. Отож, зараз беру рибку і йду по садок. Грам 100 гарантований, гарна осіння плотва. Так, і напевно, незважаючи, що я швидко підсік, але гачок уже далеко. Екстрактор нам буде зараз необхідний. Ай, холодна! Так, є. Так, пауза, йдемо по садок. Садочок.
Для скептиків, котрі скажуть, що це дуже велика, важка і неповоротка снасть. Дивіться, зверніть увагу, я легко отримую її однією рукою, поставивши на коліно. Штекер, хоча і має вагу в 13 метрах, в порядку хороші екземпляри, десь між 800 і 900 грам, він є збалансований перед усіми, тому тримати його досить легко. Тим більше, що в мене зараз в тій частині комлевій є усилена частинка, виконана з набагато товщою стінкою, яка не дає можливість продавити, здеформувати сам бланк. І вона балансує. А за той час у нас клюнула чергова плотвичка. Гума працює, рибка пручається. Поки що розмір такий собі, але цілком пристойний. Дало на долоньку рибка. Гарно видно, що за губу, покльовку ми бачимо вчасно, поплавок легенький. Ходи сюди, красуня. Ах, холодна, гарна осіння плотвичка. Любителі таранки, напевно, зразу її зацінили. Ну, ми ловимо для задоволення, рибка буде відпущена. Грубша плотвичка. Вже цікавіше. Ой, яка красива. Дивіться, яка краса, яке в неї оперення гарне, яскраво оранжева. Ну просто чудо. Чудо проробить. Дуже красива рибка. Яскраво оранжеві плавники. Чудово. Так, і що? Чітко за губу. Тобто снасть настроєна дуже добре. Ось яка краса. Іди до води. Трошки грубша, але не багато. Покльовочка притоплює, але не добирає. Зараз спробуємо їй допомогти. От перевага штекера зараз буде, дивіться. Ми зараз акуратно спробуємо, підняли і опустили. Інколи так можна спровокувати її на пришвидшення покльовки. Але якщо цього не ну і ось вона спрацювала. Ось вам і перевага штекера. Бачите, як все просто. О, якась грубша трошечки гне. Або так здається. Або так здається. Та ні, трошки грубша є, чути по вазі. Так. Або боєць просто. Окунь! Ха! Смугастий розбійник на точці. Вау, ще один красень. Осінній красень. До плотви. Ай, смикайся. Колюче сотворіння. О, того губа, як завжди. О, яке смугасте чудо. Надзвичайно мальовниче озеро. Тут ловити, навіть якщо не клює, просто задоволення. Гори навколо, тиша, ліс мішаний, трошечки хвойного повітря, просто чисте. Тут можна відпочити навіть без покльовок. Сидиш і милуєшся. Лебеді, старі друзі, які тут вже впродовж кількох років зимують на цьому озері, їх підгодовують. Поплавок трошечки притопився, рибка вже цікавиться, але не. Попробуємо зараз знову ж таки попередній трюк. Акуратно піднімаємо і опускаємо. Є, не втрималася вона. Звабив її хробачок, тобто пінка.
плотвичка, невеличка. Невеличка. Це вже означає, якщо маленька, значить рибка відійшла. О, це сигнал про докорм. Це цікаво. От феномен. Рибаки, поясніть, яким чином з'явилося на гачку дві пінки, коли заводив тільки одну. Загадка. Якийсь проміжок часу пройшов, трошечки кльов стих, нам ще треба докормити. Беремо чергову кульку, ми набрали кількість і попробуємо зараз трошечки побавитися з ліквідами, подивитися на реакцію рибки. Ну, тут дуже слабо виражений запах, практично його вже немає. Попробуємо зараз от таку штуку. Окей. Так, це запах просто чудовий, передати на камеру не передам, але, як той казав, сам би їв. І на дні він мав би працювати дуже гарно. Акуратно нашу кульку. Оба! Кулька в чашці. Да, корм. Поворот. Все. Чергова порція смаколиків для риби. Пішла. Чергова піночка на гачок. І зараз ми спробуємо її підсилити дію за допомогою флюораміноспрея із запахом полунички. Акуратно. Трошечки на піночку. Чуть-чуть. Опа! Вау! Колір красивий. Сам би їв. І попробуємо реакцію рибки. Притоплює, думає, пробує, нюхає і сама, без допомоги. Працює. Працює. Невеличка, але плотвичка. Золото. Дуже красива рибка, чиста, гарна, акуратна. Респект власнику водойми. Є. Трошки або бойка, ні, не є велика. Хтось її хвоста погриз, хижак ганяв, втекла. Чітко, за губу. Ти як п'ялася. Постраждала від хижака. Значить, дивіться, ситуація. Сонечко піднялося, досить яскрава, вода майже кришталево чиста, трошечки затихли покльовки, і вони такі делікатні. Підозрюю, що риба на тій дистанції через прозорість води
напевно, реагує на мою присутність. Щоб тому переконатися, може правий, не правий, я зараз візьму ще одну секцію штекера, тим самим його подовжу і приблизно на 1,70 м вийду вперед. Отож, до тубусі у нас є ще одна частинка. Ось вона. Ну, взагалі-то кажучи, може бути і ще одна, бо це тільки наразі, бачите, 11,5 метрів. То можна залишити. Так, цю частинку забираємо. Поки що. А цю доштуковуємо. О, тепер штекер став довший. Виходимо на 11,5 метрів. Збільшення дистанції нам нічого не дало. Мабуть, вернемося до попереднього варіанту. І зараз, оскільки інтенсивність кльову суттєво впала, я спробую ще раз завести вже не одну кульку, а зо 2-3, можливо 4, тим самим трошечки активувати рибу, бо сонечко і чиста вода не дуже сприяють активному кльову. Кльовки затихли, вийшло сонечко. Рибка є, але дуже обережна. Треба її просити, прошено. Поплавочок потихеньку притоплюється, але тут якраз і переваги штекера, що можна легенько підіграти. Тобто підсмикнути, опустити, спровокувати її. О! Ах ти, промазав. Ну, є. Виманив я її. Виманив я її. Япа. Сонечко, чи то бокова хвиля, активність риби знизили суттєво. Зараз за кожну покльовку треба боротися, щось робити. Щойно поміняв поводок на тонший. Ну, ефект не конче. Є, вициганив. Вициганив покльовочку. О! Смугастий розбійник. Ну, то не по темі. Давай, давай. Ти зачепило тебе. Ну. Не, о, пливи. Що ж так, її так поведінка помінялася, а? Клювала на ура, і тут моментально. І от і не добрала. Он знову притоп, ну добери. Ну. Є. Добрала. Якась побита. Зранку до обіду була погода похмура, і активність рибки була в рази краща. Вона клювала фактично, можна сказати, в льот, тільки за воду. І тут же йшла покльовочка. Ну, але розпогодилося, вийшло сонце, і чи то ж напроти, мало того, що зараз практично не видно поплавця, ти як щось не намагаєшся хоч в окулярах, не в окулярах, в кашкеті сонячна доріжка безпосередньо на лінії, і ти його не бачиш.
І можливо і на рибу, чи вода є досить прозора і вона відбивається кут, чи бачить рибака. Ну, факт той, що активність рибки на даний момент впала. Дістаємо нашу рибку. Десь так. Попробуй вагу зараз. Ради спортивного інтересу. Ух ти! 889. 5900, грубо кажучи. Ну, мінус відро. От і завершилася наша коротка сесія. Рибка стала. І досить непогано відкликалося на прикормку і особливо на додатки. Ефективно працюють. Єдине, що нам завадило продовжити і цей процес краще, це сонечко. Надто яскраве сонце і чиста вода пригнітили значно ефективність риби і вже нема змісту тут її чекати, поки захмариться небо. Зрештою, ми задоволені вже отримали, рибки половили, процес був вдалий. Вона нам радість принесла, а ми подаруємо їй за то життя. Відпускаємо її назад в рідну стихію, трошки води дамо, нехай живе, підростає і буде нас тішити ще. Ця рибка жива. Оба! Поплили.